Справжніх роботів зібрали дніпровські учні на регіональному етапі всеукраїнського конкурсу з мобільної робототехніки. Протягом 6 годин дві команди-фіналістки поєднували гвинтики та дротики, щоб створити розумну машину. Про фінал World Skills та юних технарів Дніпропетровщини розкажуть наші журналісти. Тут два мотори підключені. А сюди вниз, ось тут, блок питання, батарея. Вона зараз... Она вот здесь, вот внизу. И сюда еще подключено для джойстика управления, чтобы здесь заложено. Ці роботи рухаються, піднімають вантаж і навіть доправляють його до певної точки. Розумні машини – робота рук дніпровських студентів профтехзакладів та школярів. Зібрати повноцінного робота, каже восьмикласник Ян Кравченко з ліцею інформаційних технологій, було ще тим завданнячком. Мы готовились к этому конкурсу 2 месяца. Ну, в нашей команде я был, сказать, инженером, то есть собрал самого робота, и мой напарник был программистом, то есть запрограммировал этого всего робота, чтобы он мог делать разные функции. А Олександр Козирєв вчиться в коледжі радіоелектроніки. Каже, зі збором роботів має справу лише тиждень. Проте давно полюбляє працювати з різними дротами і щось з'єднувати. Саме складне завдання було з коробками. Ми його не зробили, тому що він тяжкий був. Робота ми збирали часов 6-6,5. У Дніпрі з 8 команд до фіналу дійшли 2. Окрім Дніпра, вже визначили переможців конкурсу у Харкові, Полтаві, Києві. На черзі – фінал у Черкасах та Одесі. Не можна сказати, що хтось там переміг або програв, тому що діти вже в такому віці, вони створюють реальні робочі прототипи, реальні моделі тих роботів, які можуть виконувати задачі на складі. До конкурсу World Skills Дніпропетровщина долучилась у 2016-му. А цьогоріч в області змагання стали наймасштабнішими серед інших регіонів. З 18 можливих компетенцій – це і токарні, і слюсарні, і зварювальні, і електромонтажні роботи – у нас задіяно 16. Діти мають можливість в рамках таких проєктів більш глибоко вивчати математику, фізику, інколи хімію. І дуже приємно, що саме в такій ігровій формі ми даємо можливість дітям не сидіти вдома за гаджетами, а розвиватися. Ті, хто сьогодні будуть приймати участь у конкурсі, вже завтра будуть працювати інженерами, інженерами з робототехніки саме на великих промислових підприємствах. Переможці регіональних етапів змагатимуться на всеукраїнському рівні, а потім на міжнародному. На Дніпропетровщині вже визначили 10 переможців. Вони представлятимуть область на національному рівні вже навесні 2022-го. Загалом у першому регіональному відборі конкурсу World Skills взяли участь зо 200 учнів. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал відкритий.